далі, чому от діалог ФОПів і, власне, з владою, ну, якось не склався, і навіть, як ми бачимо, не потрібен якийсь створення координаційної ради, яку запропонували в Офісі Президента, ну, зокрема, сам очільник Офісу, пан Єрмак. Ну, і, власне, чого чекати від цього протистояння, як ви бачите? Ну, чого не склалося? Тому що, з одного боку, за ФОПи взялись в той момент, коли вирішили боротися з тінізацією ринку. І замість того, щоб боротися з офшорами, вирішили поборотися з тими схемами, в яких задіяні ФОПи. Подивимося правді в очі. Дійсно, є схеми, за яким той чи інший бізнес оформлений через ФОПи, і це сприяє уникненню оподаткування. І для кого не секрет, що в Києві, і не тільки в Києві, є безліч ресторанів, навіть мереж, за великим рахунком з багатомільйонними оборотами, але при цьому ну трошечки не доплачують податків. Все оформлено не як товка, а як безпосередньо фізична особа підприємця. Дійсно є такі схеми, дійсно не треба з ними боротись. Але уряд Гончарука почав косити, знаєте, на отмаш, і замість того, щоб точечно врегулювати певні питання, вони вирішили всіх ФОПів загнати в РРО, абсолютно не сприйнявши ті наслідки, які могли бути. Які це мається на увазі? Перше, це адміністрування РРО, плюс бухгалтер, людина, в якої дохід від його підприємницької діяльності не досягає 15 тисяч гривень, він взагалі ставить під питання, чи потрібна взагалі така підприємницька діяльність, тобто невигідно. Друге, це те, що коли ФОПи почали звертати увагу, ну що, ну дивіться, давайте проведемо діалог, ви маєте нас почути, до них, за великим рахунком, ніхто не звернув на них увагу. Гетьманцев назвав їх абсолютно проплаченими людьми, комунікацію з Офісом Президента не було жодної, і зараз ми бачимо те, що ми бачимо. ФОПи знайшли підтримку в певних як фінансово-промислових груп, так і медійних груп, і безпосередньо їх протест триває. Та ініціатива, яка прийшла від Офісу Президента, що ну давайте все-таки створимо раду з підтримкою малого бізнесу, ну відверто це треба було створити ще рік назад. Півроку назад. Зараз це трошки запоздало рішення, і воно все одно буде сприйматися ФОПами як таке, яке має на меті заболтати проблему, а не її вирішити. З іншого боку, я все-таки радив би руху СЕФОП відійти від цих політичних умов, тому що ну навряд чи вони будуть виконані, і це ну ні до чого, і насправді це заважає вирішенню саме економічних питань, які вони ставлять перед державою. Пане Микола, а можна от теж аналізи, вже щоправда обговорювали ці статистики, от компанія, так, Ernst & Young, яка дала результати досліджень, все-таки скільки відсотків економіки перебуває в тіні, так от 62% підприємств фактично це ну такий собі ринок, який перебуває в тіні. Наскільки можна довіряти цій статистиці і справді такі катастрофічні у нас от дані з тими, хто, ну скажімо так, працює в обхід держави, так, не сплачуючи податків? Ну дивіться, є в обхід держави, є не сплачуючи податки, є сплачуючи не всі податки. Ну, чи можна довіряти статистиці? Ну, минулий міністр економіки, наскільки пам'ятаю, Степан Іванович Кубів, чесно казав, що у нас 50% економіці в тіні. Чесно, є 63, чи 60, чи 50, ну давайте так, виходимо з того, що більше половини економіки в тіні. Тепер подивимося на причини тінізації. Це фіскалізація, перша, а по-друге, це дійсно бізнес не вірить, що ці податки є справедливими, і ці податки підуть на ті речі, на яких вони сплачуються. Ну, вибачте, будь ласка, коли в нас слідчі генпрокуратури живуть далеко не по зарплаті, ну, мабуть, все ж таки неправильно щось відбувається в країні. Мабуть, там люди не заради зарплати сидять. Тобто, як каже той же Дороти, що все-таки треба починати з загальної системи оподаткування, так, а вже потім нашаровувати ті ж такі РРО і все те, що зараз собі планує уряд. Ну, ви знаєте, тут теж не можна виходити з того, от ми не будемо платити податки, розберіться спочатку у себе. Має бути шлях на зустріч. З одного боку, ФОПи мають визнати так, деякі з нас є занадто хитродупими і є дійсно схеми, по яким вони обходять. Але з іншого боку, ну добре, давайте наводьте лад у державній службі, наводьте лад у судах, наводьте лад у генпрокуратурі. А тоді, коли у нас президент не бачить проблеми в судах, а йому заважає лише КСУ тим чи іншим чином,
А Генпрокуратуру він взагалі вважає відреформовану. То про що ми говоримо? Безпосередньо руху на зустріч не буде. Але навіть і в цьому питанні треба розділяти суто економічні вимоги ФОПів і суто політичні. Політичні, ну це проще битися головою в стінку, вони не будуть зреалізовані. Економічні, ні, я думаю, влада все ж таки піде на зустріч. Їм чому? Тому що і Володимир Сан Зеленський, його оточення, вони, в принципі, трохи опасаються, м'яко кажучи, виступ вуличних акцій. Тому, я думаю, все ж таки, вони підуть на діалог, але, знову ж таки, я не розумію, навіщо було створювати цю проблему, лізти в реформування, якщо ти потім все одно здаєш назад. Ось це можливість уявлення того, що президент може зробити крок назад і придивитися свою точку зору, це не сприяє стабільності політичної системи в Україні. Адже, нагадаю, чому ФОПів піджали? Тому що сказали, це тіньовики, це ми будемо з ними боротися. Зараз це відмінили це рішення по РРО. Так вибачте, будь ласка, ви помилилися тоді чи помилилися зараз? Немає відповіді. Ну і, власне кажучи, є ще така думка, що якби влада хотіла вирішити це питання, вже вирішила б. Тобто, дійсно, говориться про те, що хочуть заболтати, як то кажуть, це питання. А, власне кажучи, там пропонуючи координаційну раду створити, щоб там напрацювати, почути, як то кажуть, усіх. Але ж перед голосуванням тоді теж виходили ФОПи і теж вже були страйки, і все одно ні до чого не домовилися фактично. Ви знаєте, я, на жаль, мабуть, погано досліджую це питання, тому що за великим рахунком про жодну економічну вимогу руху SafeFOP, окрім того, що скасуєте РРО, не відтермінуйте, як це зробили зараз, а скасуйте. Я не чув. Так от, для рішення скасувати РРО для ФОПів чи для окремих категорій ФОПів, мабуть, не треба створювати координаційну раду. Ні, сама координаційна рада, як інституція, через яку Зеленський буде чути альтернативну думку, вона непогана. Питання в тому, чи буде він її чути. Чи все ж таки знову буде закінчуватися на керівнику Офісу Президента. Тож, для вирішення того, що створили, а ця ситуація, вона створена вже цією владою. Ви розумієте правильно, ця проблема не передалась від попередньої, вона була створена і спровокована. То створення координаційних рад не є необхідним. Це питання одного законопроекту, який можна проголосувати в основному, в цілому, буквально за 10 хвилин. Ну просто тут начебто, як за пропозицію голови Офісу Президента Єрмака, з представниками малого бізнесу щодо цієї координаційної ради, там повинен в цій координаційній раді бути і представники бізнесу, так, зробити законодавчі зміни щодо комплексного вирішення проблем малого та мікробізнесу. Ну, ось якось так бачать, типу, сісти за стіл перемовин і напрацювати і з юридичної точки зору, і щоб всіх все влаштовувало, чи домовляться, тут уже інше питання. Не можна все влаштовувати, зрозуміти правильно. Будь-який підприємець завжди буде намагатися намагати державу, держава буде намагатися притиснути президента, і цей танець танго буде стільки, скільки ми будемо існувати. І мене лякає ті координаційні ради, які, давайте ми наробимо щось, що вирішить якусь проблему. Яку? Пане Миколо, дійсно, яку? Тому що паралельно, дивіться, ми чуємо слова голови Державної податкової служби Олексія Любченка, який каже, що 4,1 мільйон українців вже 10 років працюють у тіні, а взагалі за підсумкою 2019 року таких стало майже 12 мільйонів, тобто 1,8 мільйона українців, які просто як не існують, так, вони нічого не зроблять. І, відповідно, ніяких податків не сплачують. Система їх не бачить, скажімо так. І тут паралельно ми бачимо ФОПів ще ось давати чеки, так, видавати. І в систему РРО, і ще ось таке і таке оподаткування, і, значить, під час локдауну не працюєте, з 8 січня повинен запрацювати, тому що ФОПи зараз вимагають можливості працювати під час локдауну. Ось як ви бачите, у нас якось так переважують шальки вагів в одну сторону фактично. Чому, як ви бачите, не займаються тими, хто взагалі ніяк не бере участі? Ті, хто взагалі ніяк, це не так вже і погано. Адже вони не ходять на службу зайнятості і їх держава не отримує, не платить їм соціалку.
До речі, зараз це непогано. Людина сама себе забезпечує, слава Богу, відчепіться від неї. Є мікробізнес, є малий бізнес, є середній, є великий. І, на жаль, я не чую від Офісу Президента меседжі, як ми будемо стимулювати самозайнятість, як ми будемо стимулювати розвиток малого бізнесу, мікробізнесу. Адже саме це бізнес є, скажімо так, основою громадянського суспільства, здорового суспільства, яке потім встановлює ефективний громадський контроль над державними інституціями. Цього всього немає, і тому ця координаційна рада, вона створюється лише для того, щоб зробити хоч якийсь крок на зустріч, а далі розберемося. Я не впевнений, що вона буде ефективною, тому що сам Офіс Президента не розуміє, навіщо вона потрібна. І я наголошую, що питання не в тому, що в нас є люди, які ніде не зафіксовані. Наприклад, повертаюся, є судді, прокурори, які нібито зафіксовані, але не можуть пояснити, звідки, наприклад, суддя господарського суду має 60 квартир офіційних в декларації зазначені. Яким чином? Я перепрошую. Тож, тут має бути, знову ж таки, тільки кроки на зустріч. З чіткою артикуляцією. Якщо цього не буде, добре, цей рух сейфов, він рано чи пізно він видихнеться. Він є елітарним по своїм суті, він не перетвориться на Майдан, і він видихнеться рано чи пізно. Але тобто фактично таке політичне рішення, що почекають, поки самі втомляться, адже не дозволяють ані палаток, ані біотуалетів. Людям теж треба буде працювати і годувати сім'ї. Доведеться їм ходити на роботу, чи як ви бачите, наскільки часу це може затягнутися? Дивіться, все залежить все ж таки від фінансових ресурсів самих людей, які беруть участь у протесті, а також їх в організації, які їх підтримують, називаємо так, ні вашим, ні нашим. Але я наголошую, що хоча цей процес є елітарним, він не може з собою спровокувати якісь більш-менш активних агресивних дій, але він піднімає питання, на які суспільство вже хоче отримати відповідь. Це питання називається справедливим. Добре, ви заганяєте підприємців під, скажімо так, в лещата. А що таке підприємець? У кожного нас знайомих є підприємець. Когось це кум, когось це брат, когось це сват, когось це просто десь якось чув. Тобто, але при тому всьому ви не боретесь з корупцією. Ми бачимо, як державні службовці абсолютно на зарплатах продовжують їздити на рейдж-роверах. Яким чином? Чому ви за них не беретеся? І такий дисбаланс, він порушує питання справедливості. І саме питання справедливості, а точніше несправедливості в суспільстві, і провокує масові заворушення. Розумієте, це як той самий податковий майдан при Януковичу. Сам по собі він розсосався доволі швидко, і люди, які стояли на чолі, також непогано прилаштувалися в житті. Але він підняв питання справедливості, яке потім вистрелило. Тож тут, а якщо Офіс Президента не вирішить це питання, як в матеріальному плані, так і в комунікаційному, тобто не створить необхідну нормативну правову базу для стимулювання бізнесу, не почне боротися з корупцією, то це, скажімо, буде першою ластівкою. Поки ми з вами спілкувалися, заступниця Офісу Президента новопризначення пані Юлія Свириденко говорить про роботу координаційної ради по роботі з підприємцями. Такі завдання вони поки що для себе ставлять. Будемо працювати як дорадчий орган в Офісі Президента. Ми кожного місяця будемо збиратись для того, щоб дивитися, чи є в нас прогрес. Думаю, що в такому постійному діалозі зможемо напрацювати реальні рішення. Перспектива того, що збиратимуться щомісяця, але натомість і дивитимуться, чи є той прогрес. Але якихось кроків немає. То взагалі вони, судячи з тих заяв пані Свириденко, і цієї ради, чи буде справді якась перспектива і прогрес, бо по суті нічого не пропонують підприємцям. За виключенням того, що відтермінували РРО на рік, фактично якогось діалогу ефективного для того, щоб поліпшити роботу підприємців, ми не бачимо. Можливо, помиляюся. Офіс Президента, якщо все одно усі законопроєкти напрацьовують у Верховній Раді? З одного боку, я так розумію, що підприємці просто не бачать діалогу якраз з боку Верховної Ради, а це велика помилка, в тому числі для пана Разумкова. Йому ніхто не заважає створити точно таку ж координаційну раду, тим більше в парламентсько-президентській республіці. Ви розумієте, повторюю, щодо координаційної ради, судячи з усього, Офіс Президента до кінця не розуміє, навіщо це потрібно. Ми зберемося через місяць, подивимося на прогрес, які маркери цього прогресу. Я абсолютно не зрозуміло. А якщо я не зрозумів, то починається маніпуляція. В той же час нічого не заважає Сейфопу розробити законопроект. В них серед них є дуже багато добрих юристів.
і оприлюднити його, і запропонувати народним депутатам подати його. У нас же дуже багато зараз народних обранців любить піаритись на цей ФОПі, розповідати про підтримку. Підтримуєш, підписуй. І це вже стає дійсно предметом для розговору, для комітетських слухань, для проходження через парламент і конкретного вирішення ситуації. Тому тут обидві сторони конфлікту, це моя суб'єктивна думка, трошки грішать публічністю і замість того, щоб конкретно вирішувати питання. Тому що я вважаю, що якщо в тебе є бачення, що ти хочеш врешті-решт, пиши законопроект, подавай. У серед цих ФОПів достатня кількість народних депутатів, які їх підтримують публічно, і все, і переводьте цю питання в площину безпосередньо парламентської дискусії. Тому що до президента можна ходити до наступних виборів. Зрозуміло. Спасибі вам, пане Миколо, за ваші коментарі. Микола Мельник, політичний експерт, був із нами на зв'язку. Ну і, власне, дав теж ось такі поради ФОПівцям, які зараз займають Майдан і протестують, власне кажучи, і проти локдауну, і взагалі скандують за скасування РРО, а не відтермінування його ведення. Альоно, тобі слово. Давай трохи інформації нашим глядачам і почнемо рухатися до нас.